Черкащанці Лесі, 33 роки, її чоловіку Ярославу 40. Навесні подружжя чекало на поповнення. Вагітність була більш ніж бажаною, адже до цього жінка тривалий час не могла завагітніти. Врешті сталося диво. Результати УЗД показали, у них буде двійня. Ну, довгий час моя жінка не могла забеременіти. Ну, потім, ну, слава Богу, з Божою допомогою іменно так вийшло, що забеременіла. І ми цих дітей дуже чекали. Ми 12 років їх чекали. Ми жили чоловіком, у нас всі речі ставили без безплоддя, що у нас не може бути діток. Ну і тут ми дуже їх ждали, дуже хотіли, які Бог не дав би, які б їх воспитували таких, яких Бог дав. На 7-му місяці вагітності у жінки почалися проблеми зі здоров'ям. Звернулася до лікарів. Однак ті жодної загрози життю матері чи дітей не помітили і відправили вагітну додому. Ще через декілька днів у Лесі відкрилася кровотеча. Вона викликала швидку. У лікарні її оглянули, а потім змусили самостійно підійматися на 4-й поверх, застеляти собі ліжко. І лише тоді, коли стан жінки погіршився, медсестри звернули на неї увагу. А потім вже говорю, ой, підождіть, щось, я говорю, не то. Коли вона зайшла, вже бачила вже крові, то ой, бігом вискочила на коридор, другу позвала медсестру, бігом давай кушетку, бо тут все, привезли кушетку, на кушетку вилізла і зразу в операційну підняли. Вагітну терміново прооперували, зробили кесарів розтин. Одна з дівчаток народилася мертвою. Поки породілля приходила до тями після операції, її рідним повідомили, другу дівчинку врятувати теж не вдалося. Ми піднялися на 3-й поверх, виходить медсестра, ну і так, ну як, ну, наче це котики, вона каже, і ета умерла. Тобто такої ситуації, що біля дитини бігали всі, там би якусь би надавали допомогу, такого не було. У дитини не було ні жодної трубочки. Дитина лежала, ну, просто як здорова, нормальна дитина, от її положили і все. Я ж смотрів на цих дітей, звісно, ну мені больно було внутрі. Друга дитина прожила всього 1.5 години. За словами жінки, лікарі не зробили нічого, щоб її врятувати. Моя думка, що вони взагалі не робили нічого для того, щоб рятувати дітей. А дитинка час 35 хваталась просто за життя. Хірург, який оперував породіллю, пояснив, що на першому місці перед медиками стояло завдання врятувати її, а вже потім дітей. Однак Леся запевняє, на той момент у лікарні не було жодного дитячого лікаря. Саме тому займатися її ще живим немовлям було просто нікому. Ти каже, пойми мене, говорить, коли з тебе хлище, як з відра кров, каже, я розумію, що тобі діток, але мені треба було врятувати прежде всього тебе. Я буду до кінця життя благодарна вам, що ви врятували мені життя. А дитячі врачі, якщо це двойня, то це і проблемна двойня, то це повинно бути два лікаря. Де були? Леся впевнена, якби не байдужість лікарів, одну дівчинку можна було б врятувати. Тож наступного дня після трагедії рідні звернулися до правоохоронних органів. Медичну документацію породіллі, яка була необхідна для подальшого слідства, адміністрація пологового будинку надавати відмовилася, а породіллю обізвали неадекватною. Надати документи завідувач, головний лікар, директор пологового будинку пан Зеленько відмовився. По сьогоднішній день їй документи не видані були. Главврач каже, адвокат, що вона каже, ми можемо видати тільки, якщо породілля напише заяву. Ну так як вона неадекватна, вона ще не може написати заяву. Своєю поведінкою медики Черкаського пологового будинку дали рідним всі підстави для серйозних підозр. Я вважаю, що ці документи перероблялися, переписувалися в пологовому будинку. Понад тиждень сім'я не могла отримати свідоцтво про смерть, аби поховати дітей. Уже в ритуальному бюро заказали вже, ну, всі услуги їхні. От давайте нам тоді ці бумажечки, ми самі поїдемо, зареєструємось. Ні, бумажечок немає. А де бумажки? В моргі. Дитина збирається, їде в морг. Морг приїжджає туди, на неї дивиться, кажуть, у нас немає ніяких бумажок, вони в роддомі.
Після розтину всі документи понад тиждень зберігалися у завідувача, який незрозуміло чому не видавав їх по роділлі. У той час, як без цих довідок та без їх реєстрації у РАЦІ, тіла з моргу забрати не можна. Із безлічу запитань знімальна група приїхала до того самого черкаського пологового будинку номер 1. Однак головний лікар дав чітко зрозуміти, журналістів він аж ніяк не чекав, бо готувався до свята. А коли вийде? В будь-який момент, але скажу вам, перше, ви не попередили, так? А друге, сьогодні в нашому закладі свято. Звітні збори за весь прошедший рік з запрошенням гостей. Лікар все ж уточнив, з якого приводу до нього завітали журналісти, і після цього заявив, він не готовий відповідати на поставлені запитання. По-друге, ні, у нас немає можливості зараз спілкуватися по цьому поводу. Ми готові в будь-який момент, коли ви призначите нам час поспілкуватися, але зараз ні. Ми не попередили вас, так? От тільки того, що не попередили. Розслідуванням цієї заплутаної історії вже займаються черкаські правоохоронці. Вилучена вся медична документація по даному випадку, допитані лікарі, в тому числі і лікуючий лікар, призначено ряд експертиз. З моменту смерті немовлят минуло вже понад 2 тижні, а їхні тіла й досі у морзі. І хоч свідоцтва про смерть рідним уже видали, тепер доводиться чекати на проведення судово-медичних експертиз. Подружжя сподівається, що доля подарує їм ще один шанс народити здорову дитину. І сподівається, що винних у смерті їх немовлят, якщо вони є, знайдуть і покарають.